поки у Львові вшановують роковини депортації до Польщі, наші сусіди руйнують українські пам'ятники. На кладовищі поблизу Перемишля польські активісти зруйнували меморіал воїнам УПА. Представники влади та поліція, що були присутні на місці події, неправомірним діям радикалів ніяк не завадили. Глава польської громади Стубно Януш Слабицький заявив, що пам'ятник усунуто в рамках громадської ініціативи, оскільки він псував естетичний вигляд кладовища, був нестабільним, а тому небезпечним для оточуючих. Українці ж звернулися до польського уряду з проханням відреагувати на антиукраїнську провокацію. Нагадаємо, що руйнування меморіалу воїнам УПА є 15-тим актом наруги над місцями пам'яті українського народу в Польщі за останні 3 роки.